Миколаївські волонтери продовжують ремонтувати старі військові машини, які вже давно мали би списати на брухт. А завдяки зусиллям небайдужих благодійників потужні вантажівки отримують друге життя. Подробиці дивіться у сюжеті. Волонтерська група на чолі з Аркадієм Тапаяном близько року ремонтує та відновлює техніку для Збройних сил України. За цей час волонтери встигли полагодити більше 40 одиниць. І зараз на ремонті стоять 3 «Урали» та 1 екскаватор «Всюдихід». Зараз ми займаємося ремонтом техніки воєнно-морських сил, кримської техніки, яка вот вже як рік була виведена і потихонечку ремонтується і нами, і, в общем-то говоря, воєнними в тому числі. Миколаївський волонтер висловив надію, що «Укроборонпром» також візьметься за ремонт. Адже відновлення таких машин – процес не з легких. За словами Аркадія Дабаяна, купити двигуни для військових позашляховиків у звичайному магазині неможливо. Вони збирають їх по всій Україні, в тому числі на різних базах, де у свій час Збройні сили в довоєнний період реалізовували цю техніку як металобрухт. Делаем мы это прежде всего потому, что аналогов такой техники сейчас Украина не производит, приобретать ее новые финансовые средства нет, и поэтому альтернатив по большому счету не существует. То есть в данном случае, если не мы, то больше просто некому. Через тиждень відбудеться урочиста передача готової спецтехніки військовим, а на волонтерів уже чекає нова партія військових машин для ремонту. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.